Привіт, Україно! Сьогодні у нас поповнення в нашій відеотеці стосовно подарунків від підписників. Подарунок, я думаю, буде незвичайний і не від звичайного підписника. А саме це компанія Євросем. Якщо хто не бачив, не знає, ми в цьому році з ними співпрацюємо в рамках посіву демополя. В частності, це два гібриди соняшників, ми будемо на своїх полях використовувати їхні. І будемо ділитися з вами результатами, що вийде там по врожайності, по якості насіння, там що там як буде, ми все обов'язково покажемо. І сьогодні ми зробимо розпаковочку їхнього подарунку, який вони нам надіслали від чистого серця. Заморочилась компанія, якби не просто так це все діло робиться. І, власне, розпакуємо це все діло. Допомагати нам буде пан Мойсей, молодший. Привіт. Будеш помагати? Буду, конечно. Будеш? Ну, я зараз я ще розкажу. Я Україну, а зараз покажу. І прапор такий, і фонарик теж. І прапор. Все покаже. Ти розповідай, да, розповідай, а я поки відкрию. Ага. Розповідай, отуди, туди ж в камеру дивись. Не переживай, я без тебе не відкрию. Такий звук. А звука одна і є. Його не чути треба, так? Чи нормально? Це весовісний подарунок. Опа, бачиш вже? Хтось вимальовується, треба тихонечко. Щас, я, щоб не порізати. Так, підожди, стань трошки в сторону, Мусен, стань, бо я ножиком тут, да. Щоб не це. Нічого не трапилось, так. Так, я сподіваюся, що там крихкого нічого немає, бо я так тягну. Тобі, може щось і буде, і тобі, щас подивимося. Зараз посмотрим. Так, це нам не треба, це сюди. Давай, о. Так, фірмова оболонка. Йди до мене, я ж не буду відходити. Ми ж будемо тут, щоб в камеру ж попадати. Так, фірмова оболонка, фірмовий пакетик. Ага. Це, коротше, тобі в школу вже хочуть відправити. Диви, який рюкзачок. Ану, повертайся. Ну, ручку сюди. Оп, давай втору. Ну, да, до школи якраз підросте. Ну, повернись на камеру, так от, щоб папка зняв. О, пойдет? Пойдет. Не важко? Давай подивимося, що там внутрі щось должно бути, да? Чи ні? Давай, бери, розтягуй. Тяни, во. От так, молодець, давай. І цю, давай. Давай. От, красавець. Все, хорош. А ну, доставай, що тут є. Вот ти! Саме яркий сразу. Жовтий, да? Так, що це у нас? А ну. Давай. А це знакома штучка. У нас, по-моєму, така похожа і є. Це ж кисломер, да? Да. Вот це до мені. Це тобі? Ага. А що ти ним будеш робити? Вставай сюди, отак, трошки збоку. А що ти ним будеш робити? Ну, мерять. Міряти будеш? Ага. Що ти будеш міряти? О, бачиш, загорілась. Красота? Красота. Ну. А тут? Ну все, давай пізніше подивимося детально, да? Ага. Бо час іде. Давай далі. Давай, доставай ще. От ти, шапка. Шапка? Ага. Кепка. Кепка, ну. Да. О, туди. Красота! Да? Будеш на демополі показувати, що це Євросем поле, да? Угу. А і все там стоїть. Повернись до папи. Кажи, лайк. Лайк. Давай, ще дивись. Доставай. О, опадомір. Ага. Дожджик, скільки надо. Дивіться, скільки дожджика випало. Теж от такі речі, що колись хотіли собі купити самі, і так ніхто нічого не купляв. Ну, тепер не треба купляти. Бачиш, яка це? Колба. Бачиш? Колба. А ще й таке. Ну, опадомір. Дивіться, скільки дожика. Давай далі. Дивись, скільки. Тут ще ой-ой-ой. Тут на подарунків на всіх. Давай, бери. Так. Лопатка. Ага. Пісточку грати. Ага. Давай. Лопатка, ну, да. Держи її за ручку. Показуй сюди. Повернись на камеру. Повертайся на камеру. О! А
там ще розмітка? Так, да, розмітка по этим. Ну, в сантиметри. Влага. Ну, це ж агрономічно. Ні. Ну, як риєшся там, глибину посєва, чи ще. Ну, раз і приміряв, знаєш, без рулеток, без нічого. Ти сразу убрав, ага, ти, короче, відложив її собі, я так розумію, да, чи що? Ага, все, понятно, все. Він собі її відложив. Давай далі. Ну, давай, доставай. Доставай що-небудь. Вон, диви, тут і блокнотики, диви. Ну, ще там щось. О, це найінтересніше, да? Ага. А ну, розв'язуй. Да, це блокнотик фірмовий. Ні, за другий мій, за другий кончик потягни. До сюди. О, диви, повернись до папки повернись. Во. Да, блокнотик хороший, теж можна писати, виходить, коли що сімо. На туго. Що таке? Затягнув чи що? Да. На узел затягнув. Стань рядочком з кошем. Ось сюди чуть-чуть. Во. І ленточка, лента фірмова, ти бачиш? Ух ти, да. Бачиш? А ну. Так, держи міцно, щоб не впало, бо там щось таке. Давай я відкрию, давай. Давай. Подивись. О, огонь. Що це мій? Огонь. Що це? Ну. Що це? Ну. Меря, да? Меря. Рулетка, да? Рулетка. Дивись, тут чон, дивись, скільки. Вон, ручка. Ух ти! Ручка, ага. Да. Ох, скільки, да? Ага. На метр будеш міряти, скільки на сінин будемо сіяти. Ложи, ложи собі. Понравилось тобі? Ага. Давай, ложи, іди сюди быстренько. Давай, ще дальше. Що там ще? Ось, дивись, ще. Це каталог, наверное, да? А ну, сейчас, 5 секунд я гляну. Да, це каталог по насінню. Угу. Почитаємо, потім подивимося. Все, у мене подарок. Тобі хватить подарків чи ні? А ну, ще може щось собі вибереш? Хватит. Так, ага, а ну. До камери, так, чуть-чуть. О, відкривай. Ні, відкривай. Зараз подивимося, що... А, ні, дружок, ні. Це тобі мультитул, тобі ще ранувато буде. Диви, який хороший. Такий важкенький. Ні, не дам. Почему? Ну це ножик. Бачиш, тут ось і викрутки, і всі є, бачиш, всяке таке. І це... Ну, це... Не повинен достати, там кнопка нажимається. Да? Ага. Ну, ну кнопки... на. І там ще, підожди, там он ще в пакетику щось. А ну, давай. Давай, достанемо ще. Ну. Розвертайся. О, розвернись. Це моє, да? Ну, це вже хай буде тобі. Ну, і то, якби, таке. А ну, покажи, що тут. Ні, насадки під отвертки. А-а-а. Це, наверное, ж до мультитула, я думаю, да? В принципі, должен бути цей, мені здається, переход, ну, переходничок, типу. Мені кажеться, должно туди. Тому що воно в одному этом же ж лежало, в одному чехлі. Давай, положимо пока, потім роздивимося. Так, ще тут щось є. Чуть-чуть отак, стань збоку. Папка ж з камери, ти ж, люди ж хочуть бачити, що тут. Дивись, оце тобі писати буде. Да? Не інтересно. А і этот, і прайс, виходить, свіжий це на ці. Моє. На насіння. На насіння, Мусянь. Так. Ну що, ти все надивився? Може тут ще 100 баксів лежить? Іль 200? А подивися, бо цей, он дивись, скільки ще тут этих відділу. Циганське коріння береве. Ага. Подивиться, може ще хто щось положив. Все? Ага. Ну що, що ти собі вибрав? Подарки які, що ти будеш собі? Рулетку? Ага. Ага, а ще що? А лопатку ти у мене сразу отжав. Ага. Так, хорошо, іди сюди, іди до мене. Так. Красота? Угу. Дякую. Дякую. Ні, то що ти дякую? Що я ти за тебе все буду казати? Чи що? Ти ж так хорошо казав це без камери. Кажи, дякую за подарунки. В камеру тільки дивись, учись камеру дивитися. Мусяня, і не на мене, в камеру, вон камера. Кажи, дякую за подарунки. Дякую за подарунки. Отак, все. Дякуємо за подарунки. Посилання на Євросем я залишу в описі під даним відео. І про перше відео, про те, як ми розповідали, що будемо
закладати демополя, теж буде під даним відео. Дуже приємно, що ви заморочилися, в принципі, з такими подарунками. Я думаю, що ми їх практично будемо по-любому використовувати. Тому що, як завжди, в полі багато хто риється. Навіть цю лопатку взяти, без неї риємося, пальці вимазуємо там ложками і все інше. А тепер будемо по-людськи, як справжні агрономи. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.